Когда-ли, когда-ли, куда ты прямуешь на вольную волю? Когда-ли, когда-ли, то шлях под ним кажет ветры у чистой поли? Річище звернуло історичне в інші і далекі береги. Тут лише таблички ідилічні та блудний гомін довкруги. Ні, не може бути, не мусить бути. Та невже над шелестом віків гримотіння серця вже не чути в грудях запорізьких козаків? Та невже заснули вже навіки кобзарі радатні степу, щоб нащадки, вбогі і каліки йшли у ніч без змогу світу? Не заснули. Чуєте, брати? Я кажу вам, кличу і кричу. На воротях сам стою і знову відкриваю їх. І вам речу. Народилась Україна нова. Не бувало.
чиста, як дитя. Україна зоряної мови, Україна Божого буття, Україна пісні і кохання, та держава, де щезає тлінь, Україна творчого світання для усіх безсмертних поколінь. Ідіть, відважні діти немирущі, понад ешафотами віків, приготуйте і серця, і душі для небесних зоряних країв. Я пошлю блакитні легіони берегти ворота золоті, щоб чужі ідеї і закони не ступили на стежки святі. Україна, вернеться до тебе матері, метелики, вогні, ясні зорі і хмаринки з неба, козаки воскреслі і пісні. Прийдуть квіти і маленькі діти, прийде казка і пташиний спів, забринять у просторі світу всіх дерзань і небувалих снів. Закажу я вхід тюрмі і карам, не пущу ні волю, ні біди. Одведу в небуття пожари смерті бій навіки, назавжди. Україна, матінко, воскресне. Танець сни, і котиться він лун, і Софія, мудрість прочудесна, вже стоїть на київському валу. Побратими, гляньте на руїни, то ж не прах, не камні прості, то в руці святої України всесвіту ворота золоті. Найдорожча подруга, любінько, інколи стоїть, що стоїть серед пустелі, і довкола стелі холодно, марило, і жодної зеленої парусі, як би сиріло. Проте це не так, знаю, живе зерно ґрунту під мерзлою землею. Бачу оком духа вас, друзі вірні, на білих конях Юрія переможця. Не чекайте, не чекайте жодного. Кожна хвиля на походу. Проголосіть народження Української Духовної Республіки перед всім світом, бо вона вже стала реальністю у світі духу. Нам нема чого ждати від держав дружніх, народження космічної України, то вікова таємниця серця нашої коханої матері, яка нині з'являється перед очі всього людства. Інші шляхи, традиційні шляхи, лише нові, нові лабіринти, серед яких нас чекає загибель. Включте ініціативний конгрес, ухваліть хартію космічної України, повідомте світ. В наступному році на всесвітньому українському повноваженому конгресі зверніться до всіх народів землі з пропозицією розпочати нову духовну еру планети, еру без армії, без бою, без насилля, еру свободи серця і розуму. Закликаю вас Богом живим і спіть. Чекаю. Буде забарно, буде пізно. Ми будемо стояти на мертвому полі серед непорушних трупів. День народження настає. Поспішайте. Київ, Україна, 15 липня 1975 року. Олесь Бельт. Ініціативному конгресу українських громад землі дружні послання. 9 травня 1974 року ініціативна група українців у місті Києві оголосила народження Української Духовної Республіки Космічної України. Передумова появи нової історично-духовної реальності така. В умовах посилення асиміляційних тенденцій великих імперіалістичних об'єднань, коли віковим творчим надбанням народу загрожує деградація і зрештою знищення, необхідні нові еволюційні форми для втілення національного духу, для продовження творчого розкриття заповідів попередніх поколінь в умовах космічної ери, для утвердження народного кореню ненарушності. Гарантом такої ненарушності і такого творчого розкриття
не может бути структури існуючих національних чи федеральних держав з ряду причин – політичних та економічних. Тому космічна Україна переступає географічні та економічні обмеження, щоб стати всесвітнім народом і утверджує своє буття у серці синів та дочок, а не в квінній сфері земних кордонів та повсякденних потреб. Віднині громадяни космічної України розпоряджують свої сили для збереження і умноження творчого духу української нації в цілому світі, палкою надією на те, що здобутки українського генію стануть безсмертними у вінку загальнолюдських досягнень. Для цієї мети ініціативна група пропонує ініціативному конгресу повідомити світові про народження Української Духовної Республіки відповідно до Хартії Космічної України, обрати Національну Раду Космічної України для консолідації українських творчих сил та для контакту з Україною і скликати найближчим часом 1975-1976 роках повноважний і встановчий конгрес Української громадської групи для затвердження Хартії Української Духовної Республіки і для проголошення епохи зорями протесту проти Путіна. Ініціативна група України в місті Києві 9 травня 1974 року України. Знову в січі одному юним українцям, дітям космічної України, дружне послання. Вам, синам і дочкам коханої України матері, вам, шукачам небувалих шляхів серед гуркоту земної битви, вам, будівникам Небесної Республіки, найщиріше вітання. 20-й вік стверджує небувалу, що на планеті реальність, народження нації, географічно-економічних обмежень у небо свободи. Дух України та її сестер народів знемагає у безглуздій круговерті примітивних інтересів, достойних хіба що людей кам'яного віку. Народилося і визріває покоління дітей, котрі жадають небувалих шляхів у сфері розуму, дії, почуття, таких шляхів, які підтвердили космічну місію людини. Проголошення Української Духовної Республіки, а за нею інших вселенських народів, це перші кроки славетного походу людства у незмірні досягнень і радості. Вам, кохані діти, належить збагнути чудо нової стежини свободи і своїми руками та серцем розкривати його для світу, як куп'янок розкриває перед очі неба красу прихованої в ньому квітки. 200 років тому темрява зруйнувала дивовижний утвір еволюції – Січ Запорізьку. Вороги знали, на що здіймали руйнівний меч. Існування твердині свободи, мужності, вірності, побратимства серед океану рабства і приниження, неуцтва і вічного страху було перепоною до поневолення народів, до їх приниження, до створення колоніальних імперій. Проте, знищивши Січ земну, ворогам не вдалося знищити Січ духовну, Січ казкову, Січ легендарну. Вона воскресла з гробу, як Христос, одяглася в тіло пісенне, казкове, загриніла на весь світ вустами гетьмана вогняного свого Кобзаря і нині повертається на землю, щоб утвердити своє буття навіки. Сьогодні творимо нову Січ, Січ вогняну. Вам, улюблені діти, належить формувати полум'яну фортецю свободи. Тепер уже за порогами духу. Крізь ті пороги не перейде жодна ворожа потуга, жоден напасник. Чому ми обираємо назву «Вогняна світ»? Бо всі інші стихії вичерпують себе і міняють суть, замерзаючи, випаровуючись, розтікаючи серед інших стихій. І лише вогонь не змінює своїй основі, стаючи рух і життя світам. Такими станьте і ви, діти України, стихійно вогняними. Чому своє об'єднання духу ми називаємо Січчю? Бо казацтво, як ніде в світі, самовіддане любило,
і відстоювало волю протягом сотень років. Ми, спадкоємці незміряного подвигу тих лицарів волі. Станьте такими, як наші казкові звитязькі козаки, відстоювані космічною Україною. Формуйте зоряний легіон, духовне військо Небесної Республіки України. Ваша зброя – ненарушний дух. Ваші щити – гарячі самітські серця. Ваші походи – Україна знання, любові, свободи. Ваші звитяги – нещадний бій з силами темряви, ненависті, рабства, приниження, зради, смерті. В кожній сфері вашої земної діяльності пам'ятайте, ви – лицарі зоряного легіону вогняної січі. Станьте достойні цього покликання. Очі матері України дивляться у ваші серця. Ось вам пам'ятка на довгу дорогу, кохані діти, на шляхи подвигу і безсмертя. Пам'ятка лицарів вогняної січі. Твоя вітчизна Україна не лише на землі, а географічно економічних обмежень. Її корінь землі, її дух у безмірі, її почуття і невичерпності творчого подвигу. Ти, лицарі, несеш дух своєї матері у всіх світах, видимих і невидимих, відстоюючи в герці з темрявою ненарушчу суть космічної України. Твій дух ненарушчий. Тому для тебе будь-яка дія війна відчизнена страшна. Віддавши в герці на шляху пошуку свій тимчасовий тілесний вияв, ти стверджуєш Україну матір у неосяжності і сам народжуєшся в дії духовного лона у новий світ. Наша зброя – сила духу, розуму, творчості. Кричаю, шаблі ламаються, вогняні незламні. Ворог, вражений шаблею земною, знову воскресає в іншій подобі, як казковий дракон, щоб поневолити тебе. Ворог, вражений шаблею духу, або зникає навіки, або стає твоїм другом. Ти вільний. В'язниці, тіло, важкі умови життя, несприятливі обставини, лише хвилі океану буття, в якому ти пливеш до берега істини. Твій дух стає над тими стихіями. Твоя мета невичайна. Вона – це ти, твій незміряний дух, що прагне повної розкованості. Ніщо плин нехай не зупинить тебе. Клич дітей свободи. Буди спляче. Хто збагне, хто відгукнеться радісно, той син вогняної січі. Хто одвернеться, той спить на річ. Наша мета – визволення духу з полону відносності і рабства. Є лише єдина цінність, заради якої варто змагатися і йти на смерть. Наша божественна суть. В ній це – наша легендарна історія, наше знання, наша любов, наші батьки і прабатьки, наші прагнення і почуття, наша мати Україна, наші брати, дружні нації світу, вся зоряна безмірна. Твоя сім'я лицарів, сім'я космічної України і інших зоряних націй, котрі йдуть поруч з тобою в країну свободи. Наш магніт – кільце героїв, які зруйнували стіну рабства і вказали людству світ краси і любові. Христос, Будда, Тарас, Леся, Сковорода, Жордан, Куїтлін, Ганді, Леонардо, безліч повстанців за свободу, безліч матерів, котрі в муках давали нам життя і розум, безліч безіменних воїв, що лягли в степах, захищаючи волю. Полум'яний потік їхньої мрії несе нас до великого небесного народження, заповіданого з правіку. Ні сім'я, ні держава, ні ідеології, ні догми, ні паутина звичок не утримують нас. Ми стверджуємо в часовому вічно, у тінному нетінне, у земному духовно. Ми утверджуємо Україну духу, Україну розуму, Україну серця навіки, до нескінченності, а радість там. Ми схиляємося з любов'ю перед священним воном, котре породили нас, перед воном творчості, подвигу, нетхнення. Ми утверджуємо синівським правом вогняну січ, як братерство духовних воїв для оновлення землі. Наш прапор – вічна емблема,
мати з дитям у колі сонця на блакитному небі. Діти та в ритуху, кохані діти, поспішайте до вогненої січі. Радість і кохання. 16 червня 1974 року. Олесь Зарубин. Розкривайте серце, розкривайте громовицям буряним навстріч. Поряжайте душу, посилайте у останню небувалу січ. Хортиця небесна піднімає у похід нечуваний полки. До порогів духа поспішають, чуючи летаври козаки. Гей, ви таври неба глибого, гримні душі, душу спогоніть. Розбудіть, розбійте того Бога, розрубайте віковічну кліть. Ту в'язницю серце молодого, щоб її цінне зріння спалила. Хай від материнського порога ляже стежка огнена жива. Нам нікчемних привідів боятись, ми ж безсмертні, безгори самі. Час грозову силу підіймати для святої правої війни. Вийдіть в небо невимірну волю і гукніть радарного коня, що пасеться в зоряному полі, що міське невидиме коня. Заірше, товариш, стокопитий, стрибне у небесну височинь і розвіє в просторі відкритим нашу тугу, нашу голосіння. Ми забудем віковічне горе, меч звитяне блисне на чолі, і не чорне, полум'яне море заклекоче на новій землі. Бачу хвилі, не буває хвилі, чую Божу думу під зорів, і пливе козацтво огнекриве до нових казкових берегів. Ураган історії лютує, і вітрило неба напина. Друже мій, не скорить, ти чуєш? Нас тривожно кличе дальга. Б'ють летаври у серця народу. Чайки вже маячать на воді. Як не станеш нині до походу, пізно буде кайти з тобі. Розкривайтеся, розкривайте, громовицям буряним навстріч. Збережайте душу, посилайте в останню полум'яну січ. Її дума втікає світло.
Сердце мое, что ты есть?